Тетяна та Сергій разом 35 років. Через отримані травми подружжя пересуваються на візках. Чоловік зізнається, багато років громадський транспорт був для них недоступним. Зараз ситуація потроху змінюється. Спершу у Дніпрі автобуси з низькою підлогою, потім тролейбуси. А незабаром зможуть їздити і трамваєм. У місті на зупинці трамвайного маршруту номер 1 по вулиці Воскресенській з'явилася перша платформа для посадки маломобільних груп населення. Останні два роки я почав активно користуватися електротранспортом, тролейбусами, але хотілося б мати можливість користуватися і трамваями, так же само, як і всі остальні люди. Для цього зроблена перша платформа. Приємно, що зараз робляться ці остановки. Ну, для нас, скажем так, они еще не обеспечили 100% доступность. Но бабушки, мамы с маленькими детьми, это ему очень облегчило доступ в транспорт. Пані Ольга – представниця громадської організації, що займається адаптацією людей з інвалідністю. Говорить, брала активну участь у розробці інклюзивної платформи. Поговорили з водіями, кондукторами, маломобільними людьми і врахували всі побажання та зауваження. У нас, в принципі, людей, передвигаючихся з допомогою крісла колісного, достатньо мало, але є достатньо багато людей, які передвигаються з допомогою палочок, костилей. І ми якраз учитували те, щоб було удобно, коли піднімаєшся на першу ступеньку, вже заходиш, то одразу остальні ступеньки їх підтягувати вже себе чоловіку удобніше тримати за поручні трамваї. В інспекції з питань благоустрою міста кажуть, такі підвищені трамвайні платформи в Україні почали робити нещодавно. Довжина платформи – 35 метрів, висота – 25 сантиметрів. І викладена вона тактильною плиткою, яку створили в Українському товаристві сліпих з урахуванням усіх норм. В качестві експерименту нами був ізучений опит інших містів України, був ізучений зарубіжний опит, і зроблена така попитка організувати першу інклюзивну, я би сказав, платформу для маломобільних груп населення, для того, щоб вони могли потрапити в общественний транспорт без допомоги, або з мінімальною допомогою окружаючих. До кінця року в місті побудують ще 11 підвищених трамвайних платформ, відзначають в департаменті транспорту. Вони з'являться на 9 трамвайних зупинках по вулиці Робочій, перехресті проспекту Яворницького, вулиці Гоголя та на вулиці Шолохова. Ці адреси обирали за зверненнями громадян. Альона Грибельник, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».